Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі і далі про події Дніпра, області та країни. Протягом випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко, і сьогодні говоритимемо про таке. До 1 мільйона гривень компенсації постраждалим від ракетного удару на житловому масиві «Перемога». Коригують вогонь танків, артилерії та прицільними пострілами знищують особову силу противника. Все про очі армії, аеророзвідку. Дрова в обмін на пам'ятники. Росіяни написали листа в мерію Дніпра з пропозицією забрати імперські постаменти за винагороду. Про це і не тільки. Далі у випуску. Понівечене агропідприємство та електромережі. Армія РФ продовжує тероризувати Дніпропетровщину. За добу окупанта обстріляли два райони, люди лишились неушкодженими. Більше про ситуацію в області у нашому сюжеті. Вночі окупанти обстрілювали Нікопольщину. Понад два десятки снарядів випустили з важкої артилерії по Марганицькій громаді. На щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Зараз рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки. У самому Нікополі вечір та ніч минули без ворожих атак. Вся інфраструктура в місті працює. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Загроза артобстрілів в нас залишається. У Дніпрі невідомі двічі за ніч повідомляли про замінування будівлі СБУ. Про це інформують в міськраді. Та під час перевірки на місці події вибухівку не знайшли. В інших районах області доба минула спокійно. Поліна Пломарчук, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу. Окупанти знову гатили по Херсонщині. В голій пристані з артилерії обстріляли автомобіль з цивільними. Загинула дитина. На фронті ж важкою ситуація залишається на Донбасі. Головне управління розвідки прогнозує, що російський наступ відбудеться на трьох напрямках – у Донецькій та Луганській областях, а також на Запоріжжі. Для цього РФ планує мобілізувати ще до 500 000 людей. На Херсонщині в голій пристані окупанти обстріляли мирних мешканців, які пересувалися автомобілем. Машина миттєво спалахнула. Всередині було троє людей, в тому числі 8-річний хлопчик. Дитина загинула. На фронті лишається складна ситуація в районі Бахмута. Окупант атакує, намагається змусити українські війська відступити від міста. Бої тривають. У місті й досі лишаються мирні мешканці. Ось відео, як виглядає Бахмут зараз. А на Луганщині очікують наступ після 15 лютого. Ворог вже кілька тижнів збирає там підкріплення. Хоче встигнути до отримання нами танків від західних партнерів. Свої зусилля РФ може зосередити в районі Криміної та Лимана. Зараз більше почалось наступів локальних, але я думаю, що це вони просто зараз намагаються зондувати, де є місця в нашій обороні. Потрохи вони все одно звозять резерви, потрохи вони звозять і артилерію, і боєкомплекти до них, і важку техніку. В Енергодарі критична ситуація. У місті фактично немає опалення, оскільки ворог не дає запустити жоден з енергоблоків Запорізької АЕС. Почастішали і випадки викрадення окупантами працівників атомної електростанції. Але в усіх тимчасово окупованих містах продовжує діяти рух опору. В якості доказів його учасники публікують фотографії з жовтими стрічками в знакових місцях та викладають відео. О, це Маріуполь, Азовсталь, вон он. Он что-то горит. Вот так. Слава Україні! А це чергове відео, як військова допомога від наших союзників відправляється в Україну. На ньому відбувається завантаження американських бойових машин. Наостанок момент людяності від наших воїнів. Часто на своїх позиціях вони прихищають наляканих та поранених тварин. Цього разу врятували рудого кота, названого Бахмутом, на честь одноіменного міста-фортеці. Його передали волонтерам.
До нової хати поїдемо. У Бахмута глибоке поранення лапи. Його вже прооперували. І зараз котові шукають люблячу родину. Олена Петриченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. І далі жахливі кадри з Туреччини, які облетіли весь світ. В країні сталося декілька потужних землетрусів магнітудою майже 8 балів за шкалою Ріхтера. Найбільше загиблих у південно-східній провінції Кахра Мараш, де знаходився епіцентр підземних поштовхів. Наразі відомо про більш ніж 1200 загиблих, тисячі людей поранені. Президент країни Ердоган вже назвав цей землетрус найбільшою катастрофою з 1939 року. Поштовхи відчули також у Румунії, Молдові та в Одеській області. Україна готова направити до Туреччини велику групу рятувальників, щоб допомогти ліквідувати наслідки потужного землетрусу. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Схему масштабного розповсюдження наркотиків та психотропів викрили правоохоронці. Вони вилучили товару на понад 10 мільйонів гривень. Вдалося затримати 5 наркоторговців. Збут був поставлений на потік у Дніпропетровській, Сумській, Полтавській та інших областях. Попередньо за цим кримінальним бізнесом стоять спецслужби РФ. Наркотики розповсюджували за допомогою телеграм-ботів. Дрова в обмін на пам'ятники. Росіяни написали листа в мерію Дніпра з пропозицією забрати імперські постаменти за винагороду. Начебто ці пам'ятники їм близькі до серця. У міськраді Дніпра не розгубилися і запропонували окупантам свій обмінний курс і добряче потролили. Більше у наступному сюжеті. Не встигли демонтувати, а вже й покупець знайшовся. Ось такий лист днями отримали в мерії Дніпра. Чиновники з маловідомого російського містечка Кремьонки просять віддати їм демонтовані пам'ятники російсько-радянським діячам. Начебто вони їм цінні як пам'ять. Наш город и жители заинтересованы в приобретении этих памятников в обмен на дрова для гражданского населения Украины. Они, памятники, являются свидетелями своих эпох. А ще свідки епохи повномасштабної війни та російського терору. У міськраді здивувались пропозиції жителів містечка в Занепаді саме так витратити ресурси. Написали з якогось малого села, яке взагалі просто на грані жебрацтва живе. Там немає роботи, там працює тільки або в магазинах, або в адміністративних органах. І там працює 1000 з 11000 населення. Втім, пропозицію все ж розглянули, але й запропонували свій курс обміну – тонна дрів за кожен кілограм, наприклад, пам'ятника Горькому. Росіян також потролили за життя у радянському минулому. Ваша адміністрація трохи застрягла в минулому, адже місто Дніпропетровське, яке ви згадуєте, не існує вже 8 років. Аби вам було комфортніше, можемо звертатися до вас як до старости робітничого селища, яким Кремьонки були зовсім нещодавно. Вони живуть в страшній бідосі, і ми сподіваємось, ми майже впевнені, що до них вже дійшла новина про скасування кріпосного права. У листі було декілька меседжів, зокрема, про беззаперечну любов російського народу до унітазів і побутової техніки. Це теж меседж, тому що для них вся їхня культурна, все їхнє культурне надбання російське, воно все рівно не настільки важливе, як бажання їхати кудись в іншу країну, вбивати людей, забирати звідти унітаз. У Калузькій області вже отримали відповідь з Дніпра та навіть розмістили її в ізольованій російській соцмережі ВКонтакті. Чи триватиме подальше листування, наразі невідомо. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Коригують вогонь танків, артилерії та прицільними пострілами знищують особову силу противника. Все це про очі армії аеророзвідку. Зведена група одного зі стрілецьких батальйонів блискавично працювала на Херсонському напрямку, а нині нищить росіян на найгарячішому Донецькому. Як тренуються, з чим полюють на окупантів – дивіться далі.
Джордж до повномасштабного вторгнення працював менеджером із продажів, а нині військовослужбовець ЗСУ. Перед тим, як керувати дронами Mavic 3, навчався та став сертифікованим фахівцем. І зараз влучно працює по ворогу навіть за найнесприятливіших погодних умов. Хто бачить ворога, у когось очі, той може прогнозувати та робити якісь дії наперед. Або, це дуже важливо насамперед. Треба робити те, що треба робити. І ми робимо те, що вважаємо правильним. Час розгортання також залежить від погоди. Від 15 хвилин до півгодини, кажуть військові. Особистий рекорд – всього 5 хвилин. Навчання кожен день мінімум по 8 годин. Треба перевірити спочатку дрон, потім сам скид, перевірити воги, як вони прищеплені. Це потрібно дуже бережно робити. Mavic 3 може піднятися на висоту до 5000 метрів, а за умови роботи ворожого репу відлетіти на максимальну відстань до 2 кілометрів. Швидкість в аеророзвідці, кажуть, неважлива. Чим плавніші рухи, тим більша ймовірність успішного польоту. Тут на Донеччині, зізнається командир взводу, працювати в рази складніше, ніж в Херсонській області. З-поміж іншого і через рельєф місцевості. За той час, поки ми працювали на Херсонщині, на Донецькому напрямку з'явилися якісь нові розробки росіян, і вони працюють. З'явилася розробка сілок, яка затягує до себе дрони. З'явилася установка «Зоопарк», яка глушить багато частот. На Херсонщині такого не було. Вартість одного такого «Мавіку» від 70 до 110 тисяч гривень. Половину з них – парк дронів – підрозділ придбав за власні кошти. Особливу увагу аеророзвідники приділяють і ось цій маленькій валізці. Наповнена вона боєприпасами. Це перероблені ВОГ-17. Вони легкі та адаптовані саме під ці апарати. Один дрон несе 2 снаряди. Вони йдуть достатньо нагло, достатньо відкрито. Те, що ми бачили на солідарському напрямку. Вони не ховаються, вони себе дуже крепко відчувають. І не треба дуже там вишукувати, вони йдуть в відкрито, в повний ріст. І підлітаєш, і добрий вечір, доброго ранку. За місяці в польових умовах також навчилися переробляти і 25-ті воги, і осколково-фугасні боєприпаси. В бойових умовах оптимальна висота для скиду боєприпасів – до 150 метрів. Процес роботи відпрацьований та злагоджений. На завдання «Очі армії» виходять щодня, коригують і танки, і артилерію. За оснащенням аеророзвідка ворога, кажуть, відстає від нашої щонайменше на 2 місяці. Отримувати позиції та оборону на фронті нашим захисникам допомагає тил. Найменша підтримка часом має найбільше значення. Як у випадку Сьоми. Ось цю щасливу валізку переробляла його дружина. Більше відчуттів, більше емоцій, коли це допомагає не ЗСУ, не волонтери, а саме рідні. Рідні тобі, кохані люди, яких ти довгий час не бачиш. Розкажіть вже щось дружині. Кохаю тебе. Дуже. І тебе, і сина. Марко Ручка, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. До 1 мільйон гривень компенсації можуть отримати постраждалі від ракетного удару на житловому масиві «Перемога». Міськрада підтримує людей, які залишилися без житла, дістали поранення та втратили рідних у страшній трагедії. У самому будинку вже встановили понад 800 вікон, та говорити про повне відновлення вцілілої частини будинку ще зарано. Більшу подробиць у нашому сюжеті. Жителі постраждалого внаслідок влучання ракети будинку на Перемозі зможуть отримати до 1 мільйон гривень матеріальної допомоги від міськради. Наразі понад 250 людей вже подали заявки на виплати. Ті, у яких повністю зруйноване житло, і ті, у яких є пошкодження їх майна, і вони усі мають право на матеріальну допомогу. Отримати допомогу можуть і люди, які зазнали поранень і потребують лікування, та родичі загиблих. Сума виплат буде різною для кожного конкретного випадку. Це буде вирішуватися на засіданні комісії, але максимальна сума допомоги від міської ради – це 1 мільйон гривень, і на неї можуть претендувати ті, кого повністю зруйноване житло. На додаткову допомогу від обласної військової адміністрації можуть розраховувати ті люди, які повністю втратили житло. Обласний бюджет також хоче прийняти участь в допомозі цим людям. Вони виділили кошти на виплату додаткової допомоги.
Наразі у 14 постраждалих під'їздах вже полагодили всі інженерні комунікації. Тобто включена у жильців сьогодні має вода, отоплення, світ. Ліфти працюють в 14 під'їздах. Без ліфтів лишаються два під'їзди. Там треба встановлювати нові ліфтові кабіни. Щодо вікон, 810 вже замінили. Ремонтні роботи тривають. Скільки часу знадобиться для повного відновлення будинку, поки невідомо. Валерія Малихіна, Денис Ялісавенко. Новини 11 каналу. Майже 1000 дзвінків та заявок. Саме стільки разів за добу жителі Дніпра телефонують на єдину гарячу лінію міськради. Зокрема, під час блекауту, негоди, відключень світла та аварійних ситуацій. І з початком війни роботи стало більше, тож оператори працюють цілодобово та без вихідних. Найбільше питань, з якими звертаються люди, це відключення електропостачання. Для безперебійної роботи гарячої лінії встановили генератор, тому навіть у випадку блекауту громадяни можуть додзвонитися і повідомити про свою проблему. Телефони гарячої лінії зараз на ваших екранах. 150 ліноритів, торбинки та футболки. У Дніпрі в музеї українського живопису триває виставка «Від майстерні пороги». Її представляють четверо дніпровських митців. Експозицію складають ліногравюри різних жанрів. Це пейзажі, портрети і тваринна тематика. Власне, ліногравюри можна використовувати як трафарети для створення унікальних речей. На виставці поєднані роботи мирного і повоєнного часу. Мета заходу – зібрати гроші на позашляхових для бійців штурмової роти 241-ї окремої бригади тероборони. 11 лютого в рамках виставки відбудеться авторський майстер-клас з ліногравюри Сергія Алієва-Ковики. Да, зараз ми всі повинні щось робити для фронту. Якщо ми не там, не воюємо, то тим, чи можемо, робимо. Тобто це теж одна із завдань цієї виставки – якісь збирати кошти для допомоги нашим хлопцям. Входили, наприклад, та ж японська. 11-й канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації, у Дніпрі та області радимо шукати 11-й канал у соцмережах. 11-й канал є на Фейсбук, 11-й канал є в Телеграмі, 11-й канал є на Ютубі. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Megogo, Світ ТВ та Київстар ТВ. Тримаємося та тримаємо зв'язок. І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі протягом дня буде похмуро, опадів не передбачається. Вдень 4 градуси морозу, вночі мінус 6. Атмосферний тиск становитиме 766 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!